Майстерні, це якби серце взагалі нашого волонтерського проєкту з назвою Терен. Волонтерський проєкт Терен організував тернопільський спортсмен Віктор Мацекур. Він чемпіон світу з жиму лежачи, віце-чемпіон світу та Європи з фітнесу. каже, виготовлення ножів його хобі, яке зараз спрямовує на допомогу армії. Виготовлення ножа це такий багатоопераційний, процес, тому що в одному місці ми нарізаємо сталь. В іншому місці ми формуємо спуски, в третьому місці ми гартуємо сталь, обробляємо її холодом. Далі ми займаємося зборкою, ножа виготовляємо чохол. Тобто, все це ну, рознесено в кількох місцях. Виготовляти ножі почав минулого року, каже Віктор Мацикур. Робить це разом з друзями-волонтерами. Працюють у вільний час. Більшість обладнання орендують. Тут серед нас колишні військові діючі, військовослужбовці. Це колаборація людей, захоплених просто ножами, як просто як інструментом, які там колекціонують, розбираються в ножах і так далі. І людей, які хочуть допомагати Збройним силам. Віктор каже, про зробити ніж, працював декілька місяців. В результаті вдалося створити універсальний виріб. Його вже встигли випробувати захисники. Цей ніж ріже дерево і навіть метал. Ми виготовляємо цей ніж і позиціонуємо його просто як ніж помічник. Універсальний ніж для складних умов, в яких хлопці наші воюють, наші захисники. Тобто, але цей ніж здатний справлятися зі всіма ножовими задачами. Віктор каже, ножі виготовлені зі сталі, яку практично неможливо зламати. Ми робили експерименти на цей ніж ставав 100 кілограмовий боєць посередині ногою. Цьому ножу абсолютно нічого не відбувається. Тобто, це дуже надійна гарна сталь. Віктор Мацекур розповідає, раніше заточував ножі для військових. Тоді і вирішив самостійно створити ніж. Його вага 260 грамів. Товщина леза 3,8 міліметра. До прикладу, звичайний кухонний ніж має в середньому два. Ніж, який створив Віктор Мацекур, виготовлений з інструментальної нержавіючої сталі німецького виробництва. Ринок, на жаль, перенасичений неякісним товаром. Він коли він імпортний, часто їде з Китаю, але вони ставлять, ми так жартома між собою називаємо цю сталь пластилінову. Або це сталь, з якої можна зробити непоганий кухонний ніж. Ну він абсолютно не годиться для тих завдань, які стоять перед хлопцями там на сході. Що ми цю нержавіючу сталь протравлюємо у хлорному залізі, і сталь стає такою темносірою. По-друге, ми галтуємо в спеціальних галтовочних тілах і галтовочній машині. Серед таких невеличких камінців ми обробляємо поверхню цього ножа і Він стає таким матовим. І оцей мат він вже не дає таких відблисків. І відповідно він вже не демаскує наших бійців. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.